Життя коротке, мистецтво вічне. Так характеризує свою фотопоему Костянтин Бобришів. Вищим пілотажем вважається показ людини. Через психологію людини показати іменно стан всього, що відбувається поруч. Фотопоема «Війна і мир» присвячена подвигам українських воїнів на Сході, котрі віддали своє життя, захищаючи нашу державу. На світлинах Костянтина Бобришєва – героїзм військових, материнське горе і справжня дружба. Саме чорно-білим кольором можна передати всю гамму кольорів. Як це дивно і парадоксально не звучить. Це можна все показати. Справа в тому, що якщо є колір присутній, він відволікає. А чорно-білість не відволікає. Книга має формат фотоальбому. До нього увійшло 255 знімків. Як зізнається автор, кількість зроблених світлин на сході країни – понад 12 мільйонів. Обрати найгостріші було дуже важко. Героями чорно-білих фотографій стали прості українці, переважно військові. Те, що робиться сьогодні, це історія України. Я хлопцям казала, що ті, що йшли у нас з госпіталя, йшли на бойові дії, я їм казала, хлопці, ви вписуєте новітню історію України. І, мабуть, ці самі фотографії – це те ж саме. А це Олександр Загубинога. Чоловік зазнав поранення та контузії, захищаючи батьківщину. Коли демобілізувався, зустрівся з Костянтином Бобришєвим. Автор фотопоеми зафіксував на фотоапарат життя і цього хлопця. Дійсно, видно на самих фото, що ця війна на обличчях цих людей, видно так, що це була війна. Через своє мистецтво автор фотопоеми демонструє відношення до трагічних подій на сході країни. Неординарний підхід Костянтина Бобришєва дає можливість кожному поглянути на навколишній світ по-іншому.